волі рятують Дмитра Гуменюка. Чому долею хлопця, який підірвався на невідомому вибуховому пристрої, зацікавилися зловмисники. Останній шанс. В Україні стартувала додаткова сесія ЗНО. Чи багато абітурієнтів складають тестування у Маріуполі? Запрошуємо до електронного кабінету. Маріупольські випускники подають заяви на вступ до вишів. Чи все виходить з першого разу? Коли на вулиці плюс 30, як врятувати домашніх тварин? Поради фахівців. Студії Наталя Дєдова. Про ці та інші події вже готові розповісти наші кореспонденти. Незаконні збройні формування вкотре ігнорують хлібне перемир'я. За минулу добу бойовики понад 20 разів відкривали вогонь по позиціях українських військовослужбовців. Ворог переважно використовував гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Зокрема, гучну канонаду чули мешканці Водяного, Гнутового, Павлопіля, Чермалака та Лебединського. Один захисник України загинув. Вночі, починаючи з опів на другу і до четвертої ранку, противник застосував проти наших оборонців гранатомети і стрілецьку зброю. Це сталося біля Водяного, Кримського і Широкіного. 13-річний Дмитро Гуменюк, який напередодні підірвався на невідомому вибуховому пристрої у селі Златоустівка, наразі знаходиться у реанімації Маріуполя. Останню добу станом здоров'я і долею дитини переймаються батьки, лікарі, небайдужі люди і навіть зловмисники, стверджує наш кореспондент Тетяна Писарєва. Дмитро чекав на друзів біля свого будинку. Раптом на узбіччі побачив щось металеве, розповідає мати. Я його взяла ту гільзу і зайшов во двор, возле гаража, її розкрутив, і там смесь, говорю, посипалася, і от як взорвалася, все, говорю, я от там живий, хорошо, от без сознання у нього лежав. Коли вибухнуло, хлопцеві поранило руку і око, а ще посекло живіт. Одразу після поранення Дмитро зателефонував батькам. Уже за 2 години вони були у Маріуполі. Тут хлопця терміново прооперували. Дмитро одразу був у важкому стані, кажуть лікарі. Сьогодні йому ще погіршало. Долучили військових медиків. К сожалению, утром сегодня возникло кровотечение, видимо, из какого-то сосуда, который не кровил во время первой операции. Пришлось его повторно брать в операционную, повторно оперировать. Состояние тяжелое, соответствует тяжести перенесених операций. Усі необхідні ліки є, кажуть медики, але хлопець потребує переливання крові. Будь-яка група крові, Дмитрію треба, скажімо, друга група, а комусь через час понадобиться четверта. Прогнозів лікарі поки не дають, та батьки почали збирати гроші. Опублікували номер банківської картки для збору коштів на подальше лікування та реабілітацію хлопця. Люди, навіть, які просто у мене в друзях були, вони теж почали відкликатися. Я очень благодарна этим людям. У нас всі знакомые начали помогать, всі друзі. За добу на рахунку зібрали понад 11 тисяч гривень. Проте раптом сьогодні телефон батька відключився. Встановив, вставляю номер, все це на балансі вже не 11 тисяч з копійками, що перечисляли, а вже 3100. Я пішов, швидко зняв ці 3100 і пішов в Ощадбанк на їхнє. Вони кажуть, операція була проведена, коли... У мене відсутствувала зв'язь. У мене зараз опять пропала зв'язь. Картку вже заблокували і подали заяву в поліцію. На жаль, зловмисники використовують всі наявні дані, навіть не потребують ані знань цього коду, ані паролів, пін-кодів. І є такі випадки, фіксує поліція Донеччини, коли вже по факту заявник отримує смс, що з його картки знято всі заощадження. І поки Дмитра намагаються врятувати медики, правоохоронці шукають шахраїв, які нажилися на цій трагедії. Тетяна Писарєва, Віктор Зубенко, Олексій Клименко. Інформаційна програма «Дзеркало». В Україні.
країні стартувала додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Скористатися нею можуть школярі з непідконтрольних територій та ті, хто з поважної причини не взяв участь в основній сесії ЗНО. У Маріуполі це майже 250 хлопців та дівчат. Чи впоралися вони сьогодні з математикою, цікавилася Валерія Семічихіна. Сьогодні двері 52-ї школи зачинені не через канікули. Тут йде додаткова сесія ЗНО. Валентин переїхав до Маріуполя 2 роки тому. Хлопець хоче отримати належну освіту. Зізнається, попереду ще іноземна мова, а ось математика вже позаду. Ой, готувався, мабуть, около полугода. Сам? З репетиторами, з учителями, на дополнительний ходив. Писав математику, завдання були не сильно складні, але не сильно легкі. Зробив 32 з 33. Ірина теж приїхала з Донецька. На основну сесію з математики не встигла, бо складала іспити у школі. І хоча про існування освітнього центру «Донбас Україна» знає, вирішила спробувати свої сили. Лучше будет, если я сдам проверенным способом ЗНО, а не буду использовать возможности, которые могут исчезнуть через пару лет, и вообще неизвестно, какая ситуация дальше будет развиваться. У цій школі ЗНО складають не вперше, але цього року тут проходить лише додаткова сесія. Абітурієнти чемні, наявність шпаргалок не зафіксована. Але учора було порушення, говорить директор школи Олена Баранюк. Дві дівчатки опоздали, ми їх відправили, звісно, тому що вони опоздали, вже пункт був закритий. Опечалені, плакали, просились, але, звісно, ми по інструкції не можемо їх пропустити ніяк. А зі шпаргалками – ні, ні. Учора 117 абітурієнтів складали українську мову та літературу, а вже завтра вони писатимуть іноземно. Саме цей предмет цьогоріч зазнав змін. Для поступления необходим этот язык, поэтому, конечно, если в институте один из основных экзаменов – это английский, то естественно. Нововведение в этом году только иностранные языки. Одно из заданий по иностранному языку – это аудирование. Додаткова сесія ЗНО триватиме до 11 липня. Завершиться складанням тестів з хімії. Валерія Семічихіна, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало». Ще один крок до дорослого життя. Абітурієнти почали реєструвати свої електронні кабінети, через які вони будуть подавати заяви на вступ до закладів вищої освіти. Валентина Чурікова розповість більше подробиць. Важлива реєстрація, адреса електронної пошти, дані сертифіката ЗНО та атестата, пароль та його підтвердження. Щоб зайти в електронний кабінет, вступнику необхідно надати про себе детальну інформацію. 17-річна Таїсія Кульбакова хвилюється. Щоб все зробити правильно, дівчина вирішила переглянути відеоінструкцію, яку створило в Міністерстві освіти. Після введення усіх необхідних даних натисніть кнопку «Зареєструвати». Реєстрація стартувала вчора, проте деяким однокласникам Таїсії створити власну сторінку не вдалося через технічні проблеми. Стурбована дівчина вирішила спробувати сьогодні. Все прийшло, все працює, в принципі. Незабаром дівчина обере свій виш та спеціальність, так само в інтернеті. Все эти системы не созданы для детей, в общем-то, нашего возраста, потому что это все очень сложно, даже, ну, мне сложно, я считаю, потому что если взрослый человек не может разобраться с этой програмою, то як ребенок з ним може совладати? Реєстрація електронних кабінетів вступників відкрита до 18:00 25 липня. Через ці сторінки абітурієнти зможуть подати заяви на вступ до університетів. Максим Щепка з майбутньою спеціальністю вже визначився, обрав менеджмент. Але в якому виші буде вчитися, поки не знає. Вважає, час на роздуми поки що є. Відкрили сервер і своє приложення за тиждень до офіційного початку дати поступлення. Тобто я можу спробувати загрузити свої фотографії, скан-копію свого документа і привикнути до цього власного приложення. Так, і подумати, куди я можу поступати в майбутньому, планую поступати. Подати заяву до закладів вищої освіти можна з 12 до 26 липня. В течение 3 днів эта заявка вузом приемной комиссии должна обработаться и получить определенный статус – допущено до конкурса або відхилено. То есть электронный кабинет – это связь абитуриента с министерством и с вузом, где он получает всю информацию. Усі електронні кабінети, створені в минулі роки, видалені. Якщо вступник раніше вже реєстрував кабінет, йому потрібно пройти цю процедуру заново. Валентина Чурікова, Олексій Клименко, інформаційна програма «Дзеркало».
Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за телефоном гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. У 84 роки вона опинилася у будинку ветеранів. Галина Огарок через обстріли Красногорівки втратила житло та й сама заледве вціліла. Діти та онуки виїхали на мирну територію, але жінка покидати рідний край не захотіла. Про тих, чиї життя змінила війна – у наступному сюжеті. У будинку номер 13 на околиці Красногорівки вже кілька років господарів немає. Колишня мешканка однієї з квартир Галина Герасимівна ніколи не забуде 13 червня. 4 роки тому сталося лихо. Я вся в крові, побита, це вся, з під'їзду стекла посипались, теж тут шрами є на ноги. Жінка встигла взяти лише невелику сумку з речами. Евакуація, кругом усе, пищать, кричать, і грузова машина попалася. Кілька років поневірялася. Та навіть коли всі родичі покинули рідний край, Галина Огарок не виїхала. Це моя земля, це моє все. Я нікуди не хочу, я нікуди не пойду. Зараз Галині Герасимівні 84. Другий рік живе в Новомихайлівському будинку ветеранів. Я чувствую себе в безпеці. Тут окружають любов'ю нас. Сусідки по кімнаті стали для неї сім'єю. Вместе живемо, вместе розуміємо друг друга. Через війну здоров'я значно погіршилося. Каже, добре, що медпункт за стінкою. Щось в мене голова була, помірюйте давно. Хорошо. У будинку ветеранів 45 літніх людей. Зараз оця війна їх дуже підкосила. Давлення у людей, серце безпокоює людей. Від початку війни на Донбасі загинули вже понад 3 тисячі мирних жителів, поранених втричі більше. Для того, щоб запам'ятали історії людей, чиє життя раз і назавжди змінила війна, фонд Ріната Ахметова видав фотокнигу «Донбас і мирні». В цю книгу увійшли 11 історій, і серед них ваша історія. Від фонду Ріната Ахметова вручаю вам цю унікальну книгу. Від побаченого у книзі сльози на очах. Усе на світі, що наживали, все пішло прахом, осталось. Голі й босі. Галина Огарок підписує примірник для музейної експозиції фонду. А ще одна книга назавжди залишиться з нею. Це боль наша, це ми все прочувствували, це не можна забути, це треба знати всім. Фонд Ріната Ахметова допомагає мирним жителям Донбасу від самого початку війни. Найнужденніші отримують продукти і медичну допомогу. Рінат Леонідович – дуже хороший чоловік. Спасибо йому большое, і всі говорять йому спасибо. Він таку допомогу оказує людям. Завдяки наймасштабнішому проєкту фонду Ріната Ахметова гуманітарному штабу врятовані понад мільйон життів. Ростислав Сисоє, Володимир Конопля, інформаційна програма «Дзеркало». За прогнозами синоптиків, липень та серпень будуть аномально спекотними. Температура перевищить норму на 2,5 градуси та доходитиме 40. Особливо важко звикнути до такої температури чотирилапим. Як вберегти домашніх улюбленців, коли на вулиці плюс 30, знає Яна Миронченко. Знайомтеся, це кішка на ім'я Цапля. Вона нечистокровна, проте дуже пухнаста. У літню спеку тварина страждає, квола, плохо їсть та шукає прохолоду. Сьогодні Цапля їде до ветеринара. Все буде добре. Да. Їдемо з кішкою на стрижку, аби звільнити Цаплю від теплої шуби та полегшити самопочуття. За словами ветеринара Михайла Туяхова, ця процедура повністю безпечна, жодних протипоказань немає. Живуть у нас в квартирі, відповідно, їм ті функції, які шерсть може нести в дикій природі, не сильно потрібні. Плюсом, звісно, не так жарко. Ну і для людей теж добре, що шерсть во время усильной линьки не летает по квартире. Тепер наша цапля-красуня підстрижена за останньою котячою модою. Маленький лев, який буде весело стрибати по дому та дарувати радість одним лише виглядом. Півгодини та кіт без шуби. Тепер літо буде не таким спекотним.
Звичайно, не усіх домашніх улюбленців можна підстригти, тому лікар наголошує, аби попередити тепловий удар у тварини, потрібно ретельно стежити за наявністю чистої води, прохолодного куточку або тіні, та не залишати прив'язаних тварин на сонці чи у машині. Перші ознаки перегріву схожі на людські – задишка, кволість, запаморочення, підвищення температури та навіть непритомність. Аби тварина не загинула, діяти треба швидко. Убрать солнце открытого, потом взять, завернуть в мокрую простыню и доставлять максимально быстро в клинику. Яна Миронченко, Євген Ткаченко, інформаційна програма «Дзеркало». У найсильнішого хокейного клубу України новий головний тренер. Донбас підписав дворічний контракт з відомим словацьким фахівцем Юліусом Шуплером. Це вже не перша його співпраця з клубом. Кілька років тому під керівництвом Шуплера команда «Червоно-чорних» блискуче дебютувала в континентальній хокейній лізі. Найближчі плани не менш амбітні – здобуття континентального кубка 2018. Його перший турнір відбудеться восени у Латвії. Юліус Шуплер виграв вместе с командой, единственный для Украины за всю историю Европейский кубок, континентальный кубок Европы в 2013 году. Успешно, достаточно для первого сезона играл в чемпионате КХЛ. Задачу мы ставим простую. Донбасс хочет вернуться в европейскую хоккейную элиту и будет днем и ночью работать над тем, чтобы это событие наступило как можно быстрее. Я очень рад. Я очень уважаю эту ситуацию, что получил предложение опять работать в Донбассе. Самое главное, чтобы мы радовались их, чтобы испытали молодых хоккеистов, чтобы они достигли хороших результатов, чтобы они вас радовали. У Маріуполі завершився чемпіонат Донецької області з велоспорту по шосе. Швидкісні гонки проходили протягом декількох днів. Серед 40 спортсменів були й маріупольці. Чи вдалося їм показати свої кращі результати, знає Борис Яковенко. Приморський район, площа воїнів-визволителів. Перший етап багатоденної велогонки пройшов проспектом Нахімова. За медалі змагалися як молодь, так і більше досвідчені спортсмени. Во всіх многодневках перший етап завжди починається з пролога. Є командний пролог, є індивідуальний. У нас індивідуальний. Діана Малінова – лідер серед дівчат. Вона – призер чемпіонату України і старт обласної гонки їй дається доволі легко. Да, это раскачка перед разделкой. Самая серьезная гонка, на которой нужно выложиться, это будет разделка на 10 километров. Вот там, думаю, нужно будет уже выложить все силы. Ну и тут, в принципе, тоже, просто дистанция более короткая. Діана Малінова гонку пролог завершила переможцем. З гарним результатом перший етап змагань подолала Інна Стоєцька. Вона фінішувала третьою. Є підйоми, є спуски. Було, звісно, не сильно легко, ну і сказати, що слишком сложно, то вже не можна. Велоспорт останні роки активно розвивається у Маріуполі. Наші спортсмени успішно виступають на змаганнях найвищого рівня. Під час урочистого відкриття чемпіонату Донецької області клубу «Атлетик» вручили сучасні шосейні велосипеди. І сьогодні ми від Маріупольського гарського совєта даримо два карбонових велосипеда. От, ми розраховуємо, ну, в частності, вважають тренера, що це буде хороше підспорю для того, щоб хлопці не стояли на місці, а розвивались. 10-кілометрова індивідуальна гонка по Донецькій трасі завершила обласні змагання. За підсумками чотирьох етапів були визначені переможці та призери чемпіонату Донеччини, яким вручили медалі та грамоти. Борис Яковенко, франційна програма «Дзеркало». На цьому я з вами прощаюсь. Залишайтеся на нашому каналі і до зустрічі в ефірі.